Увага, корисний контент! Зараз даю вам перелік тих дисциплін, які мають бути в програмі корисних курсів для ілюстратора-початківця. Ваша база – три стовпа, на яких тримається взагалі малювання, ілюстрація, візуальна комунікація – це композиція, для усіх композиція, форма утворення або рисунок, або побудова форми, живопис або колір, або кольорознавство. Також шукайте такі слова, як візуальна комунікація, засоби художньої виразності, алегорія і сторітелінг. Оце все, що вам потрібно, це будуть фундаментальні знання для вас. Другий за важливістю блок для вас – це ваші інструменти і технічні знання. Інструменти Photoshop, Illustrator, наприклад, Procreate, в чому би ви хотіли займатися, і технічні знання про вектор, про растер, про цифру і про друк. І ці знання я вам щиро бажаю добирати десь окремо, тому що вони самі собою є доволі фундаментальні і об'ємні. І якщо у вас курс 40 годин, і вам за ці 40 годин впхнули і перше, тобто вашу базу ілюстраторську, малювальну, і друге, тобто технічні знання і інструменти, значить вам якісно не дадуть ні перше, ні друге. Ох, оце я записала для вас і зрозуміла, що мені самі треба піти на сайт, прописати всі програми докладно, бо у мене так лаконічно все і таємниче, що ті, хто мене не дивиться тут в тіктоці, в принципі не дізнаються, що там за програми, в тих курсах.